Доброго дня всім, хто сьогодні разом з нами. Ви дивитесь телевізійний проект «Модельна гра. Засідання Ради безпеки ООН», який організований разом з телерадіокомпанією «Буковина», Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича, факультетом історії, політології, міжнародних відносин та Чернівецькою міською учнівською радою. Сьогодні буду з вами я, Оксана Добжанська, і я вітаю всіх учасників сьогоднішньої гри. Адже сьогодні фінал, і це означає, що в нас буде сьогодні запекла битва. Перед тим, як перейти до самої гри, варто окреслити основні правила нашої гри. Модельна гра Ради безпеки ООН – це освітня рольова гра, в ході якої імітується засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Її учасники, а це учні 9-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів, виступають у ролі дипломатів, відтворюючи роботи ООН з дотриманням реальних правил та процедур Ради безпеки. Вони представляють різні країни, які обирають за жеребкуванням, і беруть участь в обговоренні поточних важливих питань, які стоять на порядку денному в Раді безпеки ООН. За рахунок імітації діяльності ООН, учасники не тільки дізнаються про проблеми в різних регіонах світу, а й пропонують свої шляхи їх вирішення. Модельна гра Ради безпеки ООН відбувається на засадах толерантності та поваги один до одного. Учасники повинні дотримуватися правил піднятої руки. У кожній грі беруть участь 6 команд. Команда складається з 3 учнів, де кожен виконує свою функцію. Спікер команди. Він доповідає з приводу питання, що розглядається. Це голос команди. Аналітик. Аналізує та систематизує інформацію. Це розум команди. І комунікатор. Тримає зв'язок з іншими командами. Готує пропозиції до резолюції засідання модельної гри Рада безпеки ООН. Це дипломат команди. Кожна команда має куратора зі складу студентів Чернівецького національного університету. Куратори надають методичну допомогу у підготовці до гри. На засіданні моделі Ради безпеки ООН також присутні. Секретар засідання. Він веде протокол, нотує основні тези учасників гри. Редакційна група. Вона складається з комунікаторів від кожної команди. Основне завдання цієї групи – систематизувати пропозиції щодо прийняття резолюції. І регламентна група, що слідкує за регламентом засідання. Модельна гра Ради безпеки ООН і кожне її засідання складається із 3 раундів. Раунд перший. У цьому раунді кожна команда представляє позицію своєї країни щодо питання, яке винесено на обговорення. Регламент представлення до 2 хвилин. Другий раунд. Запитання-відповіді. Кожна команда повинна поставити по 2 запитання будь-якій країні-учасниці, що бере участь у засіданні моделі Ради безпеки ООН. Регламент другого раунду – запитання 30 секунд, на відповідь відведено 1 хвилину. І третій раунд. Кожна команда-учасниця вносить свої пропозиції до проєкту резолюції засідання модельної гри Ради безпеки ООН. Регламент – до 30 секунд. У засіданні моделі ООН беруть участь експерти. Після кожного раунду вони коментують виступи команд. Після третього раунду експерти оцінюють роботу команд-учасниць і заповнюють експертний лист за наступними критеріями. Відповідність виступу команди реальній, позиції країни-учасниці Ради безпеки ООН. Ефективність виступу – це мистецтво ораторського виступу. І активність команди під час обговорення, шкала оцінювання від 1 до 5 балів за кожним критерієм. Сезон модельної гри Ради безпеки ООН складається з 3 сесій та фінальної гри. На кожну сесію виноситься нове питання до обговорення та кожного разу проводиться жеребкування та обрання країни, яку представлятиме та чи інша команда. За результатами 3 сесій відбувається фінальна гра, у якій беруть участь 6 команд, що набрали найбільшу суму балів у 3 попередніх засіданнях модельної гри. Та визначаються команди, що посідають відповідно 1-е, 2-е та 3-е місце у поточній сесії. Експерти також визначають переможця в номінації «Найкращий спікер». Це модельна гра Рада безпеки ООН. Відчуй себе у ролі дипломата.
Оцінювати нашу гру будуть вельмишановні експерти. Юрій Макар, доктор історичних наук, завідувач кафедри міжнародних відносин факультету історії і політології міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Михайло Павлюк, кандидат політичних наук, доцент кафедри міжнародних відносин факультету історії і політології міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Сергій Бостон, кандидат політичних наук, асистент кафедри міжнародних відносин факультету історії і політології міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, директор Інституту політичних і геополітичних досліджень. Наші експерти після кожного раунду коментують виступи команд учасниць та оцінюють роботу команди за відповідними критеріями. Також на нашій грі присутній секретар засідання Кадельник Артур, студент факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, голова громадської організації «Дипломатичний клуб». Він веде протокол, нотує основні тези учасників гри та очолює редакційну групу, яка складається з комунікаторів від кожної команди. Основне завдання цієї групи – систематизувати пропозиції щодо прийняття резолюції. Також у нас працює регламентна група, яка слідкує за дотриманням відповідного регламенту. Тому попрошу команди учасників дотримуватись регламенту, який було раніше обумовлено з вами. Тема сьогоднішньої гри – порушення територіальної цілісності України. 3 роки Україна знаходиться в стані військового конфлікту, Крим анексовано, і це питання і досі не вирішено мирним шляхом. І, можливо, саме сьогодні наші юні дипломати зможуть запропонувати ті шляхи вирішення даної проблеми, які, можливо, будуть почуті нашою владою і стануть корисними. Хочу представити наших юних дипломатів, учасників, які сьогодні будуть боротися за призове місце, які будуть намагатися виступити якнайкраще. Отже, побажаємо їм удачі в цьому. Чернівецька загальноосвітня школа 1-3 ступенів імені Юрія Федьковича номер 2 представлятиме позицію США. І це Каріна Гродецька, Віктор Євчук, Михайло Аксинті. Вони будуть представляти позицію Сполучених Штатів Америки. Чернівецька спеціалізована школа 1-3 ступенів фізико-математичного профілю номер 6. Вони представлятимуть позицію Великобританії. Марія Калударович, Богдан Тихохід, Євген Фарах. Чернівецька загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 11 будуть представляти позицію Франції. Це Валентина Рудка, Анастасія Стефюк, Дмитро Колесник. Позиції Китайської Народної Республіки будуть представляти учні Чернівецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 37, Анастасія Перепелюк, Павло Юношевський, Уляна Хапіцька. Чернівецька гімназія номер 2 представлятиме позицію Російської Федерації. Це Катерина Геруш, Катерина Бойко та Катерина Литвинюк. Позицію України представлятимуть учні Чернівецької гімназії номер 4 імені Панаса Мирного, Ніколь Борець, Ірина Протасова, Володимир Шурубура. Ми вітаємо усі команди і розпочинаємо нашу модельну гру Ради безпеки ООН. Отже, раунд номер 1. Кожна команда повинна представити свою позицію протягом 2 хвилин. Будь ласка, команди, дотримуйтесь заданого регламенту і бажаємо вам успіху. Слово надається першій команді, яка буде представляти позицію Сполучених Штатів Америки. Школа номер 2. Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо за можливість висловитися. Ми продовжуємо вважати, що дотримання мінських домовленостей та комплексу заходів із їх імплементації – це план дій до відновлення миру, територіальної цілісності та суверенітету України. Всі пам'ятають, що Росія та керовані озброєні нею сепаратисти почали порушувати свої зобов'язання згідно з цим комплексом у перші ж хвилини і години після його підписання посиленими смертоносними обстрілами під Дебальцево. Як знають всі члени Ради безпеки, умови цього комплексу не дотримуються повністю. Одна з умов Мінського комплексу заходів – це повний безперешкодний доступ спостерігачів ОБСЄ до всієї зони конфлікту. На сьогодні сепаратисти надали доступ лише там і де їм зручно. Як і раніше, ми ще раз запитуємо, хто перешкоджає об'єктивному спостерігачеві, як не той, кому є що приховувати від неопередженого ока. Колеги, такі кроки, як припинення вогню, відведення озброєння та забезпечення перевірки з боку ОБСЄ,
Це просто негайні кроки, передбачені комплексом заходів. Руйнівні наслідки цього конфлікту дуже чітко висвітлені в останньому звіті Управління Верховного комісара ООН з прав людини. Жертви та переміщені особи – це один із наслідків цього конфлікту. Другий, про який ми не часто говоримо тут в Раді – це незаконна окупація і спроба анексії Криму. Крим важливий не лише тому, що являє собою акт порушення територіальної цілісності країни, але й тому, що є картинкою такого собі сценарію, який ми можемо спостерігати і в інших частинах України. Ми висловлюємо свою серйозну стурбованість з приводу небезпечного погіршення ситуації на сході України, зокрема в Авдіївці. Сполучені Штати і увесь світ уважно спостерігають за подіями в Луганській та Донецькій областях. Санкції повинні стимулювати Росію відновлювати мир та поважати суверенітет України. Ми готові до співпраці, але поступатися принципами не збираємося. У будь-якому випадку Штати будуть захищати свої інтереси, права, принципи міжнародного сусідства та наше спільне майбутнє. Члени Ради, що знаходяться тут, ми повинні протистояти нинішній ситуації. Мир не настане від того, що ми більше говоритимемо. А вже багато було сказано. Він настане від чесного виконання тих домовленостей, які вже підписано, а також від відновлення поваги територіальної цілісності держав-членів Організації Об'єднаних Націй. Дякую. Дякую вам. І до слова хочу запросити представника Великобританії зі своєю доповіддю. Good afternoon. We're glad to see you. Великобританія висловлює свою занепокоєність через загострення ситуації на сході України і закликає до необхідного поновлення режиму припинення вогню. Ми засуджуємо використання на лінії фронту в Донецькій області озброєнь, що заборонені мінськими домовленостями та призводять до загибелі людей, в тому числі і мирних жителів. Саме тому Сполучене Королівство підтримує і демонструє свою відданість територіальній цілісності і суверенітету України в цей нелегкий час в історії України, як необхідність поновлення безпеки в регіоні. Україна повинна знати, ми будемо з вами до кінця. Ми продовжимо надавати гуманітарну та технічну допомогу як і на двосторонній основі, так і в рамках міжнародних ініціатив. І наша допомога буде тільки посилюватись. Ми вже виділили в рамках фонду запобігання конфліктів та сприянню стабільності та безпеки в Україні 14,6 мільйонів фунтів стерлінгів і 6,8 мільйонів фунтів стерлінгів було виділено в якості адресної гуманітарної допомоги Україні. В рамках Фонду ефективного управління технічна допомога Україні в 2016 та 2017 роках досягне 12 мільйонів фунтів стерлінгів. Однак ми хочемо бачити і політичні зміни в Україні, дійсний режим припинення вогню і щире політичне бажання відновити територіальну цілісність України. Першим кроком до чого повинні стати, так це дотримання мінських домовленостей. І в першу чергу Україна повинна відновити контроль над власними кордонами. Російська Федерація, як сторона конфлікту та постійний член Ради безпеки ООН, що повинна контролювати безпеку в усьому світі, повинна продемонструвати своє бажання жити відповідно своїх міжнародних зобов'язань, вивести зброю і персонал, використовувати свій вплив на сепаратистів задля того, аби покласти край цьому конфліктові і запобігти загибелі людей. Лише спільними зусиллями ми здатні зупинити страждання людей і відновити рівновагу у наших стосунках. Thank you for your attention. Дякую вам. І до слова хочу запросити представника Франції. Будь ласка. Bonjour, madame et monsieur. Merci que vous êtes présent ici. Дуже важливо, що сьогодні ми всі можемо висловитися, і Рада отримує повну картину розвитку подій в Україні як в області безпеки, так і в політичному плані. Ми вважаємо, що як ніколи раніше повинні відіграти свою роль в регулюванні цього конфлікту, оскільки він безпосередньо пов'язаний із підтриманням міжнародної безпеки. Українська криза є однією з найбільш важких в Європі з часів завершення Холодної війни. Сьогодні для України немає іншого варіанту, окрім шляху єдності та примирення. У цьому контексті ми сподіваємось, що українська влада докладе усіх зусиль для зміцнення позицій та продовжить процес українського національного діалогу, що розпочався при підтримці ОБСЄ. Росія зобов'язана поважати суверенітет України, припинити заручатися підтримкою сепаратистів та закликати їх до підтримання двосторонньої угоди про припинення бойових дій. Саме на такій основі необхідно прагнути до стійкого політичного врегулювання. Затягування або ескалація даного конфлікту не відповідає інтересам ні України, ні міжнародної спільноти. Зовнішня політика нашої держави стосовно української кризи і надалі базуватиметься на двох принципах – діалозі та рішучості дій.
Перший передбачає пошук компромісів з російською стороною у рамках дипломатичних переговорів різних форматів. Другий – посилення санкцій у випадку загострення ситуації на сході України, як, наприклад, ми наразі спостерігаємо в Авдіївці. До тих пір, доки Росія здійснюватиме ескалацію, вона не скористається можливістю відновлення політичного діалогу. Ми можемо з впевненістю стверджувати, що цей рік для України буде позначений спробами залучення французьких компаній до модернізації українських газотранспортних систем. Тобто, попри всі перешкоди, зближення з ЄС триматиме. Разом зі своїми європейськими партнерами ми продовжуватимемо надавати підтримку та посередництво у взаємодії між українцями та росіянами, зокрема, в нормандському форматі. Ми підкреслюємо важливість укріплення верховенства права та виконання зобов'язань поважати суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України. Живу в Римерсі, де ватра атенціон. Дякую вам. Ми готові почути позицію Китайської Народної Республіки щодо даної проблеми. Доброго дня. Ми раді тому, що можемо висловити свою позицію щодо конфлікту в Україні, тому що глибоко стурбовані нинішньою ситуацією там. Зараз, як і завжди, ми виступаємо за принцип невтручання у внутрішні справи будь-якої країни і поважаємо незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. До цього ми закликаємо всіх членів ООН, особливо після того, як почалась ескалація конфлікту на Донбасі в районі Авдіївки. Ми переконані, що найкращим варіантом вирішення конфлікту, що триває вже досить довго і не приносить жодній стороні якихось переваг, домагатися політичного врегулювання своїх розбіжностей шляхом діалогу і переговорів на основі поваги до міжнародного права і норм, що регулюють міжнародні відносини в цілях підтримки регіонального миру і стабільності. Китай, як країна, яка має дипломатичні відносини з обома конфліктуючими сторонами, завжди готовий до співпраці стосовно розробки стратегії, яка б гарантувала хоча б мінімальні зміни на краще в даному регіоні, а в подальшому і повне вирішення цього конфлікту. На зустрічі в Давосі у 2017 році між президентом України і главою КНР Сі Цзіньпіном було досягнуто домовленість щодо продовження взаємодії між двома країнами задля підтримання миру як на регіональному, так і на глобальному рівнях, у тому числі в рамках Ради безпеки ООН. Також ми за активізацію економічного співробітництва та політичний діалог на найвищому рівні між Україною і Китайською Народною Республікою, що було підтверджено угодою про обмін візитами та взаємними домовленостями між нашими країнами, провести у 2017 році засідання Українсько-Китайської міжурядової комісії зі співробітництва. На честь дружби між нашими країнами ми передали аварійно-рятувальне обладнання Україні вартістю 185 мільйонів гривень безкоштовно. Ми розуміємо, що цього обладнання мало, але, як кажуть у нас, не такий дорогий подарунок, як дорога сама увага. І на кінець, ми сподіваємося, що для всіх країн, які хоча б якось причетні до цього конфлікту, пріоритетнішим завжди буде дипломатичний спосіб його вирішення і його деескалації найближчим часом. Дякую. Дякую вам. Хочу нагадати, що одним з критеріїв оцінювання наших експертів – це те, наскільки близько учасники зуміли відтворити позицію, дійсну позицію цієї країни. І тому хочу до слова запросити Російську Федерацію. Доброго дня, шановні присутні. Ситуація в Україні щодня загострюється. Цього можна було б уникнути, якби обидві сторони дотримувалися прийнятих нормандською четвіркою мінських угод. Ми занепокоєні ескалацією конфлікту в Донецькій та Луганській областях. Хочемо звернутися до представників України, які віддали усю ядерну зброю, ослабили армію, цим самим скоротивши кількість Збройних сил України вдвічі. А найголовніше – залишили військову морську базу на території Криму. Чому Україна не звернулася до країн-підписантів Будапештського меморандуму по допомогу під час початку збройного конфлікту на сході України? Чому ж підписанти не надали допомогу ослабленому вами українському народові, який не мав можливості дати відсіч терористичним угрупуванням? Ми закликаємо усі країни-члени Ради безпеки ООН розглянути ситуацію на сході України. Ми радо вітаємо допомогу представників місії ОБСЄ та Центру координації та контролю. Скільки ще повинно загинути мирних людей та військових, щоб керівники країн нарешті зрозуміли, що конфлікт можна урегулювати мирним шляхом за двосторонньої згоди, виконавши обом сторонам усі умови договору? Сподіваємося, наше сьогоднішнє обговорення дозволить зупинити війну в Україні. Дякую за увагу. Отже, до слова хочу запросити представника гімназії номер 4, яка сьогодні буде представляти позицію України. Отож, слава Україні! Користуючись можливістю, делегація України хоче наголосити, що ситуація на сході нашої країни повинна бути вирішена шляхом переговорів.
Вже 4 роки Росія проявляє агресію до нашої країни. Спочатку у вигляді невизнаної світовою спільнотою анексії Криму, пізніше у вигляді захоплення Донецької та Луганської областей, що порушує умови Гельсінського заключного акту 1975 року. Як свідчать звіти ОБСЄ, наша сторона неухильно дотримується Мінських угод, в той час, як російські військові сили, які підтримують терористів, увесь час порушують ці домовленості. Ними було захоплено ще близько 1700 квадратних кілометрів, незважаючи на існуючу лінію розмежування. Російськими військовими використовується зброя, заборонена згідно із вищезазначеними угодами. Ми вважаємо, що обидві сторони повинні використовувати суто політичні методи зупинення конфлікту. Проте у 2017 році ситуація суттєво погіршилася. Було зафіксовано близько 10 тисяч вибухів, 130 українських солдат були поранені, серед мирного населення померло 4 жінки. Обстріли ведуться великокаліберною зброєю із захоплених терористами спальних районів Донецька. Цим було завдано великої шкоди інфраструктурі. Нам вдалося частково відновити комунікації на підконтрольній Україні території. Ми намагалися почати переговори із Російською Федерацією, та більшість наших спроб були проігноровані. Нарешті ми отримали невмотивовані з погляду дипломатії відмови. Російська Федерація, на жаль, вже відпрацювала подібні конфлікти у Грузії та Придністров'ї. Тому, не говорячи про умови Будапештського меморандуму, ми наполягаємо на дотриманні Російською Федерацією режиму тиші та інших пунктів Мінських угод. Закликаємо дати міжнародним організаціям доступ до окупованих територій для постійного спостереження і наголошуємо на важливості дипломатичного вирішення цього конфлікту. Дякую за увагу. Дякую вам, ми почули вашу позицію. Отже, ми завершили перший раунд. І ми можемо почути оцінки наших експертів. Отже, як на мою думку, експерти з всіх країн зі своїм завданням справилися. Як на мене, дещо краще виглядав виступ, який стосувався Великобританії. Всім іншим я би поставив оцінку добре, а ці поставив би оцінку відмінну. Враховуючи те, що ті, хто виступав, і представляли ті чи інші країни, все-таки дуже і дуже молоді дипломати, і їм ще треба вчитися, їх треба підтримати. Дякую вам. До слова запрошую Михайла Павлюка. Дякую. Ну, власне, як ми всі громадяни є свідками драматичних подій у світі, так і є сьогодні свідками такої досить запеклої і разом з тим складної дискусії про те, як відновити територіальну цілісність України. Я хочу з цим привітати всіх учасників сьогоднішнього засідання Ради безпеки ООН. Щодо безпосередньо учасників, то, звичайно, країни в цілому відобразили позиції, які вони займають у реальному житті і засіданні Ради безпеки ООН. Ну, звичайно, з одного боку очікується, щоб ті країни, які традиційно беруть участь у врегулюванні конфліктів, насамперед Сполучені Штати Америки, Велика Британія, щоб вони більш ініціатив проявляли. Так? Ну, з одного боку, скажімо, не зовсім зрозуміло, навіщо було вживати такі терміни, як спроба анексії Криму. Так? Це давно відбулося вже, і, очевидно, Україна втратила частину своєї території, і, в принципі, з цивілізованої міжнародної спільноти це під сумнів ніхто не ставить. Так само, як вживати, скажімо, словосполучення принципи міжнародного сусідства. Так? Я би швидше, радше говорив про принципи міжнародного права, що є ширшим і набагато важливішим. І як Сполученим Штатам Америки, як одним з співініціаторів, співархітекторів світоустрою повоєнного в світі. Власне, решту країн в цілому справили позитивне враження. Так, ну, звичайно, Російська Федерація говорила про те, що вона вітає допомогу ОБСЄ, але, як ми знаємо, в реальному житті цього не відбувається, тому що одна справа вітати, а інше діло активно сприяти цьому і дозволяти, щоб ОБСЄ мали повноцінну можливість свою функцію виконувати. Ну, а для України в цій ситуації дуже складна позиція, тому що вона повинна результативно об'єднати навколо себе всіх членів, постійних членів Ради безпеки ООН для того, щоб досягнути результат. Побачимо, як це буде далі. До слова запрошую нашого третього експерта Сергія Бостона.
Ну, по-перше, хочеться привітати всіх учасників, тому що одразу видно, що вони добре підготовлені і зуміли представити хорошу, як на мене, досить адекватну в сучасному часу позицію власних країн, зважаючи на те, що, до прикладу, як мінімум в трьох країнах, таких як США, Велика Британія і Франція, да, змінились політичні еліти, змінилась влада, тобто, відповідно, їхня позиція на міжнародній арені так само може бути дещо іншою. Якщо оцінювати безпосередньо вже сказане протягом першого раунду, варто відзначити, що дуже цікаво, що, наприклад, Сполучені Штати Америки разом з Великою Британією не згадали жодного разу Будапештський меморандум, гарантами якого вони так само є. Ну і Сполучені Штати Америки м'яко і делікатно передали, скажімо так, ініціативу європейським країнам для вирішення цього питання, тому що вони основними інструментами вбачають місію ОБСЄ і Мінські угоди. Хоча, якби я думаю, що позиція Сполучених Штатів Америки мала би бути дещо сильнішою в даному конфлікті, да? Але побачимо, як будуть розвиватися події далі. Загалом я би хотів в цьому раунді дещо відзначити Францію і, можливо, Велику Британію, які, як на мене, були дещо сильнішими. Хоча, відверто, всі шість країн дуже добре були підготовлені, гарно представили свою позицію. Дякую. Дякую вам. Я також хочу нагадати, що окрім головних призів, у нас і визначення команди, яка все ж таки перемогла в даній грі за підсумками вже кількох випусків, також буде обрана людина, яка найкраще представляла, тобто найкращий спікер. Він буде отримувати спеціальний приз. Я сподіваюся, що наше журі також оцінило і ораторське мистецтво кожної з наших команд. Отже, ми почули думку наших експертів і можемо тепер перейти до другого етапу нашої гри. Нагадую, що кожна з команд може задати два запитання будь-якій іншій команді. Отже, будемо працювати за принципом піднятої руки, хто перший хоче задати запитання. Нагадую нашим командам про те, що вони мають 30 секунд на те, щоб задати запитання і одну хвилину на відповідь. Отже, слово надаю Великобританії. Дякую за надане слово. Перше питання до Російської Федерації. Російська Федерація, будучи підписантом Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, окупувала Автономну Республіку Крим під приводом захисту російськомовного населення, тим часом порушуючи права українців та кримських татар під час окупації та цього часу. Вельми шановний представнику Російської Федерації, як ви прокоментуєте це запитання? Дякую за запитання. Можна порадитися з командою? На мою думку, дискримінація рас – це є приниження їх чи переведення в рабство. А оскільки не відбувалося знущання ні над українцями, ні над кримськими татарами на території Криму, то ми не вважаємо, що це можна вважати як дискримінація. Друге запитання. Друге запитання до України. Які заходи вже були проведені для подолання гуманітарної кризи в Авдіївці? Нам вдалося частково відновити комунікації в Авдіївці, і ми залучаємо волонтерів. Дякую за запитання. Дякую вам. Отже, інші країни мають можливість поставити свої запитання. Прошу, Китайська Народна Республіка. Перше наше запитання адресоване Україні. Нормандський формат, як механізм вирішення конфлікту на Донбасі, створений ще у 2014 році, основною заслугою якого стало періоди тиші. Чи влаштовує вас такий формат зустрічей? Та чи сприяє він більшій співпраці між країнами Нормандської четвірки? Ми готові співпрацювати у нормандському форматі, проте ми хочемо наголосити на тому, що всі сторони повинні це робити. Друге запитання теж адресоване Україні. Між Україною і Китаєм протягом багатьох років тривають тісні дипломатичні відносини, і ми готові сприяти завершенню конфлікту на Донбасі. Якою ви бачите допомогу Китаю у даному питанні? Ми хочемо сказати, що ми цінуємо допомогу КНР у вигляді аварійно-рятувальної техніки і хочемо надалі співпрацювати з вами. Дякую вам, Франція, будь ласка. Дякуємо вам за надане слово. Перше запитання ми адресуємо Китаю. Значну частку озброєння Російської Федерації становить китайська зброя, яка активно використовується в ході бойових дій на сході України. Ви чудово розумієте, що це негативно впливає на врегулювання конфлікту, однак постачання чомусь триває. Чи не час Китайській Народній Республіці переосмислити дану ситуацію? Чи політика подвійних стандартів у вас привілейована? Дякую, кілька секунд. Thank you.
Ми візьмемо до уваги ваше запитання, але якщо у нас є можливість, то ми готові надалі надавати допомогу Україні. Дякуємо за вашу відповідь. Друге запитання до України. Дивлячись на електронні декларації про доходи української влади та порівнюючи їх з мізерними зарплатами українського народу, ми бачимо, що в соціальній сфері України існує прірва. Чому при таких високих доходах можновладців бійці АТО не отримують обіцяних коштів? І чому люди, які захищають і борються за територіальну цілісність України, потім вимушені боротися ще й за власні пільги і права? Ми визнаємо, що у нас існують певні проблеми із корупцією та прозорості влади. Проте бійці АТО отримують соціальну допомогу, їм надається житло та земельні ділянки. Ми, звісно, будемо покращувати роботу нашої країни у цій сфері. Дякую вам. Отже, до слова хочу запросити представників Сполучених Штатів Америки, і вони мають можливість поставити свої два запитання. Дякуємо за надане слово. Перше питання ми адресуємо Росії. Хоча була прийнята резолюція про територіальну цілісність України, чому ви продовжуєте наполягати, що Крим – це частина Росії? Ми готові послухати вашу відповідь. Оскільки ще наприкінці Другої світової війни відбулася депортація кримських татар з території Криму, і туди було масово заселено велику кількість росіян, які живучи на території Криму, які хочуть, щоб ними керувала російська влада, і вони задля цього були готові до зміни влади, і так як вони становлять більшість на території Криму, то вони могли мати бажання, щоб Росія була володаркою Криму. Дякуємо за відповідь. Наше друге запитання теж адресовано Російській Федерації. Чому ваш уряд не показує вміст гуманітарної допомоги на схід України і не співпрацює з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, як це прийнято у всьому світі? Дякую за запитання. Оскільки Російська Федерація співпрацює з організацією «Червоний Хрест», і вони узгоджують вміст гуманітарної допомоги, то ми не бачимо змісту показувати їх привселюдно. У нас залишилось ще дві країни, які мають можливість поставити свої запитання. Це Російська Федерація. Перше наше запитання адресовано Великобританії. Чому ви, як одна із найсильніших країн не тільки Європейського Союзу, а й усього світу, не забезпечили захист України як країна-підписант Будапештського меморандуму? Дякую за надане питання. Ми готові відразу відповісти. Так як в Будапештському меморандумі немає чітко визначених дій відповідно до Великої Британії, ми намагаємось робити усе можливе задля допомоги Україні. Друге наше питання адресовано Франції. Чому ви, як один із представників нормандських переговорів, не надаєте своєї підтримки задля врегулювання конфлікту на території України? Дякую вам за запитання. Ми зацікавлені як у політичному зміцненні України, так і через низку реформ, які реалізуються. Яскравим прикладом цього є те, що ми залучили французькі компанії до модернізації українських газотранспортних систем. Дякую вам. І остання країна, яка ще не ставила запитання і має можливість це зробити – Україна. Отже, перше наше питання адресовано Російській Федерації. У другому пункті Будапештського меморандуму Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують їх зобов'язання утримуватися від загрози силою або її застосування проти територіальної цілісності або політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони або якимось іншим чином згідно із статутом Організації Об'єднаних Націй. Як вилагає Росія прокоментує дії своїх збройних сил проти України на Донбасі та в Криму? Дякую за запитання. Ви готові? Так. Оскільки Будапештський меморандум стосується використання ядерної зброї,
А у ході конфлікту на території України ядерна зброя не використовується, то можна сказати, що Будапештський меморандум з цього боку не був порушений. Дякую. Друге наше питання теж адресоване Російській Федерації. Техніка, яку використовують бойовики, ніколи не була на озброєнні української армії. А також серед військовополонених є російські військові. Чому ваша сторона заперечує ці факти? Дякую за запитання. Ще кілька секунд. Оскільки ми є представниками Росії у Раді безпеки ООН, яка знаходиться у Нью-Йорку, і ми спілкуємося тільки з вищим керівництвом нашої країни, тому нам не надана секретна інформація, яка використовується в Міноборони нашої країни. Дякую вам. Отже, ми почули всі гострі запитання, інколи неочікувані, і ще більш неочікувані відповіді на ці запитання. І це все оцінюють наші експерти. Вам слово, будь ласка. Взагалі-то, якщо говорити відверто, то найкраще вдавалося фрази «Дякую за запитання». А загалом справа так виглядає, що дипломатія – це мистецтво приговорів. Те мистецтво виглядає вам трохи, ну, таким забавним, цікавим. Я би сказав так, ви стоїте на вірному шляху, вчитеся мистецтву переговорів і продовжуйте на ньому стояти. Дякую, Юрій Іванович. До слова запрошується Михайло Павлюк. Шановні колеги, ну є безперечно і позитивні речі, але я б хотів все-таки на проблемних більше зупинитися. Ну, перше, що впадає мені в очі, це те, що поспіхом спроба дати відповідь, так, вона не завжди кореспондується до хорошого і зрозумілого результату. От особливо спочатку були такі спроби, і мені здається, що набагато краще порадитись, а дійсно дипломатія – це мистецтво переговорів, і в тому числі всередині команди, так, тобто це пошук кращої відповіді і кращої такої настанови, яку можна дати від імені держави. Друге, що я б хотів би ближче звернутися до України та Росії як безпосередніх учасників цього конфлікту. Ось, ну, звичайно, про Україну складно говорити об'єктивно, але я тим не менш спробую, тому що ці відповіді, які давала Україна, вони б могли бути набагато ширшими, змістовнішими, так? Очевидно, що ми тут всі однодумці, що дійсно волонтери грають колосальну роль, так? І без них ніяк, взагалі без них ніяк. Але ви представляєте державу Україна, ви державники, ви повинні сказати, що держава Україна робить для деескалації конфлікту, для відбудови інфраструктури, для захисту прав і свобод громадян. Я цього не почув. Я хотів би, щоб держава Україна про це говорила. Щодо Росії, знаєте, то тут напівжартом, але якщо така позиція Росії, вона так представляється, то, колеги, даруйте, але в мене тоді більш-менш спокійне уявлення про майбутнє України і про майбутнє вирішення цієї проблеми. Так? Тому що, очевидно, за тими діями, які ця країна демонструє, є постійна пропаганда і постійно така досить наступальна, відверто така атакуючого характеру риторика. Цього ми зараз не побачили. Ну, а стосовно інших країн, то мені здалось більш-менш це в рамках їхньої позиції сьогодення, так, і тому мені здається, що дійсно і Франція, і Велика Британія, Сполучені Штати, Китай, так, вони в цілому справилися з завданням і відтворили у відповідях позиції своїх держав. Дякую. Хочу запросити Сергія Бостона. Ну, по-перше, хочу відзначити, що якраз раунд, коли сторони мають можливість задати один одному запитання, є найбільш цікавим, можливо, має найбільш ефективний потенціал, тому що саме в цій дискусії народжуються якісь шляхи подолання конфлікту, ми можемо побачити різні позиції різних країн. Хочу сказати, що всі шість країн, які брали участь в цих дебатах, абсолютно по-різному були представлені, і якраз ось тут ми побачили, хто є дещо сильнішим, хто де що слабшим, хто більш підготовлений, хто задавав більш далі питання, тому що тут треба не тільки аналізувати відповіді, тут треба ще подивитися логіку задачі питань, кому ми їх задаємо. Тому що, до прикладу, абсолютно логічно, да, Велика Британія задає питання Росії і Україні, двом учасникам, да, конфлікту. Україна безпосередньо задає два питання Росії, теж логічно, да, тому що вона вважає її агресором. США задає два питання Росії, да, тому що так розуміє, що Росія є основним агресором, так само і стосовно територіальної цілісності України.
України і державного суверенітету. Зокрема, Росія задає питання Франції і Великій Британії. Теж, якби, ну, то є, трошки випадає, да, логіка вибору країн, які ми задаємо запитання. Безперечно, як на мене, то я би відзначив лідером другого етапу – це США і Франція, а найслабше, як на мене, виступила Російська Федерація. Дякую вам. Отже, ми завершили другий раунд нашої гри і переходимо до третього раунду. За правилами нашої гри, третій раунд полягає в тому, що кожна з країн представляє свої пропозиції до резолюції. І таким чином ми будемо намагатися створити спільну резолюцію. І в кінці гри, знову ж таки, кожна з команд буде голосувати, чи приймати цю резолюцію, чи ні. Отже, я думаю, що ми почнемо з представників Сполучених Штатів Америки. І прошу вас до слова. Посилаючись на другу статтю зобов'язання всіх держав, на нашу резолюцію від 24 жовтня 1970 року, на заключний акт конференції з безпеки і співробітництва в Європі 1975 року та на Будапештський меморандум, закликаємо всі держави відмовитися від дій, спрямованих на порушення національної єдності і територіальної цілісності України. Негайно приступити до мирного врегулювання ситуації шляхом прямого політичного діалогу, забезпечити доступ представників ОБСЄ та СММ для контролю за виконанням кожного пункту домовленостей, припинити постачання зброї, військової техніки в зону конфлікту з боку Російської Федерації. Військові дії по обидва боки українського і російського кордону мають бути врегульовані за допомогою консультаційного механізму. Україна і Росія мають домовитися про постійно діючий формат і організації для підтримки процесу примирення. Пропонуємо за цими питаннями створити комісію з історичних та політичних питань, спільний економічний форум, платформу з обміну молоді та представників суспільства і журналістів. Також надати свободу слова представникам ЗМІ. І постановляємо продовжувати займатися цим питанням. Дякую. Ваші пропозиції будуть взяті до уваги до створення спільної резолюції. Дякую. Запрошуємо до слова представників Великобританії. Дякую за надане слово. Великобританія засуджує обмеження прав людини, дискримінаційні заходи і практику щодо жителів тимчасово окупованого Криму, в тому числі кримських татар, а також українців і осіб, що належать до інших етнічних і релігійних груп з боку російської окупаційної влади. Настійно закликаємо Російську Федерацію виконати всі свої зобов'язання відповідно до застосованих норм міжнародного права в якості держави-окупанта. Вжити всіх необхідних заходів задля того, щоб негайно покласти край всім утисків прав людини відносно жителів Криму. Негайно звільнити кримських громадян, які незаконно були затримані і засуджені, а також тих, хто був переведений з Криму до Російської Федерації. Негайно скасувати рішення про оголошення меджлісу кримсько-татарського народу екстремістською організацією. Наголошуємо на необхідності відновлення контролю над своїми кордонами задля стабілізації ситуації відповідно до мінських домовленостей. В разі подальшого загострення ситуації та недотримання мінських домовленостей закликаємо всі держави посилити санкції проти Російської Федерації. Дякую вам. До слова запрошую представників Франції. Ми засуджуємо використання зброї, забороненої Мінськими угодами. Закликаємо забезпечити повний і безперешкодний гуманітарний доступ до людей, які потребують продовольства. Продовжити реалізацію дорожньої карти на сході України. Продовжити санкції щодо Російської Федерації. Забезпечити звільнення політичних заручників та захист об'єктів критичної інфраструктури. Гарантуємо залучити французькі компанії для модернізації українських газотранспортних систем. Застосувати тимчасову зону вільної торгівлі та секторальне співробітництво. Дякую вам. До слова запрошую представників Китайської Народної Республіки. Ми закликаємо світове співтовариство підтримувати територіальну цілісність і суверенітет України та вибір українського народу відповідно до міжнародних договорів. Ми, як і в 2014 році, готові відіграти конструктивну роль у пошуку політичного врегулювання кризи в Україні, тому пропонуємо новий формат вирішення конфлікту в рамках Україна, Росія та Китай. Початком цього послужить проведення у 2017 році засідання Українсько-Китайської міжурядової комісії зі співробітництва. Дякую. Отже, які ж пропозиції до резолюції нам запропонує Російська Федерація? Ми засвідчуємо, що ситуація в Україні є такою, що потребує подальшого спостереження та розгляду. Ми вважаємо, що потрібно відправити миротворчу місію ООН на окуповані території України та дозволити місії ОБСЄ проводити постійно їх роботу там. Постановляємо і надалі розглядати це питання. Дякую вам.
Слово надаю Україні. Беручи до уваги попередні резолюції Ради безпеки ООН з приводу конфлікту в Україні, Рада безпеки знову підтверджує свою прихильність суверенітету, незалежності та територіальній цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Заявляє, що кримський референдум не має юридичної сили, тому Російська Федерація не може вважати Крим своєю територією. Закликає до пошуку мирних шляхів регулювання конфлікту. Закликає всіх членів Організації Об'єднаних Націй не визнавати змін в кордонах України відповідно до Гельсінського заключного акту 1975 року. Наголошує на необхідності прозорого моніторингу ситуації на Сході незацікавленими сторонами. Наголошує на необхідності продовження переговорів та дотримання існуючих Мінських угод. Просить генерального секретаря і надалі виносити це питання на порядок денний Ради безпеки ООН до повного його вирішення. Дякую Україні і дякую всім учасникам гри. Отже, ми отримали ваші пропозиції і, власне, зараз формується спільна резолюція. Кожна з наших команд мала свого наставника. Це були студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, факультету історії, політології, міжнародних відносин. Власне, вони зараз мають можливість поспілкуватися зі своїми командами і також, скажімо, в приватних бесідах оцінити їхню роботу в даній грі. Отже, наші комунікатори попрацювали з секретарем і, власне, секретар готовий зачитати спільну резолюцію. До слова запрошуємо кадельника Артура. Генеральна асамблея, знову підтверджуючи першорядне значення статуту Організації Об'єднаних Націй в справі сприяння утвердженню верховенства права у відносинах між державами, посилаючись на передбачені в статті 2 статуту зобов'язання всіх держав утримуватися в їх міжнародних відносинах від загрози силою або із застосування проти територіальної цілісності або політичної незалежності будь-якої держави і вирішувати свої міжнародні суперечки мирними засобами, посилаючись також на свою резолюцію від 24 жовтня 70-го року, в якій вона схвалила декларацію про принципи міжнародного права, що стосується дружніх відносин і співробітництва між державами, відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй, і знову підтверджуючи закріплені в ній принципи про те, що територія держави не повинна бути об'єктом придбання іншої держави внаслідок загрози силою або її застосування, і що будь-яка спроба спрямована на часткове або повне порушення національної єдності і територіальної цілісності держави або країни, або її політичної незалежності, несумісна з цілями і принципами статуту. Посилаючись далі на заключний акт Конференції з безпеки і співпраці в Європі, підписаний в Гельсінкі 1 серпня 1975 року, меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, Будапештський меморандум від 5 грудня 1994 року, договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією і Алматинську декларацію від 21 грудня 1991 року, підкреслюючи важливість підтримки в Україні всеохоплюючого політичного діалогу, який відображає різноманіття її суспільства і забезпечує участь в ньому представників всіх частин України, вітаючи безперервні зусилля Генерального секретаря організації і Організації з безпеки і співробітництва в Європі, а також інших міжнародних і регіональних організацій на підтримку деескалації ситуації щодо України. Підтверджую свою прихильність суверенітету, політичної незалежності, єдності і територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Висловлюючи свою серйозну занепокоєність трагічними подіями і насильством в східних регіонах України, зокрема в Донецькому аеропорті, Дебальцевому, Іловайську та Авдіївці, закликаю всі держави відмовитись і утримуватись від дій, спрямованих на часткове або повне порушення національної єдності і територіальної цілісності України, в тому числі будь-яких спроб змінити кордон України за допомогою загрози сили або із застосування або інших незаконних засобів. Настійно закликаю всі сторони
негайно приступити до мирного врегулювання ситуації у відношенні України шляхом прямого політичного діалогу, проявити стриманість, не вдаватись до односторонніх дій і войовничої риторики, які можуть підсилити напруженість і в повній мірі брати участь в міжнародних посередницьких зусиллях. Вітаю зусилля Організації Об'єднаних Націй, Організації з безпеки співробітництва в Європі та інших міжнародних і регіональних організацій з надання Україні допомоги в захисті прав усіх громадян в Україні, в тому числі прав осіб з числа меншин. Підкреслюю, що референдум, проведений в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, не мають законної сили, не може бути основою для будь-якої зміни статусу Автономної Республіки Крим або міста Севастополя. Закликаю всі держави, міжнародні організації та спеціалізовані установи не визнавати будь-якої зміни статусу Автономної Республіки Крим та міста Севастополя на основі вищезгаданого референдуму і утримуватись від будь-яких дій або кроків, які можна було витлумачити як визнання будь-якого такого зміненого статусу. В разі подальшого загострення ситуації та недотримання мінських домовленостей закликаємо всі держави посилити свої санкції проти винуватців. Закликаємо і далі займатися цим питанням. Дякую вам. Отже, зараз кожна з команд-учасниць голосує за прийняття даної резолюції чи проти. Голосуємо за принципом піднятої руки. Хто голосує за дану резолюцію? Прошу підняти руки. Отже, ми бачимо, що це представники Великобританії, Сполучених Штатів Америки, Франції та України. Хто виступає проти прийняття даної резолюції? Тих, хто виступає проти, немає. Хто утримався? Це у нас Російська Федерація та Китай. Нагадую про те, що 5 країн мають право накласти вето. Це в нас Великобританія, Франція, США, Росія. Чи скористаєтесь ви накладанням вето на дану резолюцію? Хто виступає так, будь ласка, підніміть руки. Дякую. Бачимо, що на дану резолюцію вето не було накладено. Таким чином резолюція прийнята. Я вас вітаю. Отже, підбити підсумки запрошую наших експертів. Ваші враження в цілому від гри. Юрій Іванович, будь ласка, до слова. Я все-таки почну із резолюції. В даному випадку те, що Російська Федерація руками другої гімназії утрималася, то це не відповідає дійсності, тому що Російська Федерація завжди блокує всюди те, що стосується України. Я так думаю, що тут, мабуть, би краще було, якби Російська Федерація тут теж була, виступила проти. Позиція Китаю традиційно одинакова, тому що Китай і вашим, і нашим підіграє. Всі інші тут голосували надійним чином. А взагалі, якщо про всю гру говорити як таку, то це дуже добра для вас школа. Я не знаю, хто з вас буде наступним міністром закордонних справ, бо поки що Чернівців був тільки один. Є інші міністри теж, або були, з Чернівців, а з закордонних справ був тільки один поки що з Чернівців. Хто з вас буде, будемо раді. Дякую, Юрій Іванович. Слово запрошую Михайла Павлюка. Дякую. Ну, шановні колеги, ну, перш за все, дійсно, правильно і результативно, коли приймається резолюція, коли є більшість. Єдине, що тут ставиться питання, чи буде така резолюція дотримуватися, яка ефективність буде її виконання, коли двоє постійних членів Ради безпеки ООН, м'яко кажучи, її не підтримують, так? Не схвалюють і не демонструють цього. Але я б хотів ще сказати в цілому, що текст резолюції видався досить прийнятним, і він в цілому відображає ті основні проблеми, які є зараз в врегулюванні конфлікту на Україні, відновлення її територіальної цілісності. Хотів би також сказати, що багато говорили, от особливо в пропозиціях, про мінський процес дотримання. Дай Бог, щоб мінський процес дійсно був дотриманий і щоб ми не стали свідками його, не дай Боже, фіаско, так? Тому що і Україна в першу чергу виступає з цих позицій, які вона і постійно повторює під час мінського формату. Але тим країнам, які дуже зацікавлені у збереженні миру і дотримання принципів права, очевидно, що доцільно думати і говорити про нові формати, де можна було б з одного боку залучити безпосередньо і Сполучені Штати,
Штати Америки, а з іншого боку безпосередньо притягнути до переговорів і за стіл переговорів саму Російську Федерацію. Так, і досить непогано говорити, скажімо, про новий брюссельський формат, так, який експертами час від часу обговорюється. Позиція України, вона повинна бути настільки гнучкою, настільки переконливою і, знаєте, з одного боку успішною і зовні, так і внутрішньо, про що постійно треба говорити представникам України. Ну, а в цілому я вас вітаю з таким хорошим фіналом, здобуттям хорошого такого нового досвіду. І бажаю, щоб ви, як майбутні вже, можна так сказати, молоді фахівці з ведення переговорів в рамках Ради безпеки ООН, застосовували ці навики у практичній площині. Дякую. Дякую. До слова запрошую Сергія Бостона. Ну, по-перше, я хотів би привітати всіх учасників з чудовим фіналом, з гарним сезоном, де справді вдалося продемонструвати всі свої знання, навики, вміння ведення переговорів і доведення власної позиції, власної точки зору. Я вас щиро з цим вітаю, і сьогодні видалася дуже цікава гра, і я думаю, що буде дуже непросто визначити, хто все ж таки сьогодні переміг. Якщо аналізувати останній раунд, я би хотів сказати, що у нас відбулося досить традиційне позиціонування, яке дуже часто відбувається в процесі засідання Ради безпеки ООН, тому що, по суті, США, Великобританія і Франція в більшій мірі виступали схожою досить позицією стосовно конфлікту. Китай, як зазвичай, в принципі, в таких питаннях намагався утриматися, а Росія з Україною намагалася відповідати на запитання, задавати свої, відстоювати власні позиції, хоча хочу відзначити, що, до прикладу, Російська Федерація дещо, як на мене, плуталась в термінології, використовуючи незручні для себе, скажімо так, вислови, як окупація, анексія і так далі. Тобто, ну, по суті, ви, мені здається, повинні відстоювати власну позицію з точки зору якраз країни, яку ви представляєте, зрозуміло. Тому, по суті, в принципі, позиціонування у нас відбулося. Єдине, що хочу відзначити, що досить рівно всі себе поводили. Зазвичай хтось тягне першу скрипку, да, або Сполучені Штати Америки, або Російська Федерація, або хтось інший. Сьогодні, в принципі, я не бачив, щоб хтось дуже сильно, скажімо так, намагався брати ініціативу на себе. Тобто була досить поміркована така дискусія. І, в принципі, прийняття підсумкового меморандуму ще раз підтверджує про те, що ви зуміли знайти спільні точки зору, зуміли домовитись над конкретними моментами, які кожен з вас відстоював, з чим вас так само вітаю. Ну і будемо чекати зараз результатів. Я думаю, що ви так само вже найближчим часом дізнаєтесь, хто переміг. Дякую. Дякую вам. Дякую, учасники, за чудову гру. Справді, вона була дуже насичена, емоційна, запекла. Ну, власне, як і повинен відбуватися фінал. Телевізійний проект «Модельна гра. Засідання Ради безпеки ООН», який організований разом з телерадіокомпанією «Буковина», Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича, факультетом історії, політології, міжнародних відносин та Чернівецькою міською учнівською радою. Для того, щоб утримати якусь певну інтригу, оцінки ми дізнаємось дещо пізніше. До скорих зустрічей!